слово «бути» в теперішньому простому часі. В стверджуванні одині буде «I am a girl». Повторіть. I am a girl. Я є дівчинка. You are a boy. Ти є хлопчик. You are a boy. You are a boy. У питальній формі буде «I am a girl». Я є дівчинка. I am a girl. I am a girl. В заперечній формі буде I am not a boy. Я не є хлопчик. Повторіть. I am not a boy. I am not a boy. Добре. Я не є хлопчик. Також є також відмінювання тобі в множині. В стверджувальній формі буде We are ready to learn. Ми готові вчитися. We are ready to learn. В питальній формі буде Are we ready to learn? Так. Ви готові вчитися? Так. Good. А в заперечній формі We are not ready to learn. Ми не готові вчитися. Розлючений, скетч наляканий, меч